Привіт усім! Щоразу гучніше і частіше лунають попередження для Білорусі, що Польща, Литва і інші європейські країни закриють кордон для них, якщо вони далі будуть провокувати. Друзі, додивіться це відео до кінця, підтримайте це відео лайком та репостом, якщо ви погоджуєтеся з думкою і заявами польської сторони, що вони готові закрити кордон для Білорусі. Ну і, звичайно, залишіть свої коментарі для підтримки цього відео, щоб більше людей про це побачило. Отже, Дуда нещодавно заявляє, що якщо білоруси далі будуть провокувати, далі будуть погрожувати, і не тільки, бо страждають прикордонники польські, є відеофіксація, як білоруси зі своєї сторони допомагають мігрантам перелізати через кордон, травмувати прикордонників, чимось там кидати і тому подібне. Якщо це буде продовжуватися, вони готові закрити повністю кордон для Білорусі, щоб вони там, ну, щоб Польща була безпечна. Для чого відкривати кордон для тих людей, які, ну, якісь неадекватні? Я не скажу, що вся Білорусь така, але от є багато, особливо влада Білорусі, провокує, надсилає людей, і ті там роблять, ну, недобре на кордоні, скажімо так. Ну, це, звичайно, все від Рашки йде. Рашка дає добро, Білорусь як погоджується і далі продовжує такі провокації. Латвія взагалі сказала, що з 6 доступних прикордонних пунктів, 2 вони вже готові закрити, можливо, вже навіть сьогодні закрили. Ну, треба ще промоніторити цю інформацію, але вони вже кардинально зараз хочуть закрити як мінімум 2 пропускних пункти, бо вони також переживають за свою безпеку. Для чого тримати вільний кордон для неадекватних людей, для провокацій? Краще закрити і мати спокій, і не переживати. Дуда заявляє, що буде продовжуватись, значить ми будемо у відповідь робити такі кроки, які для Білорусі будуть нехороші. Ну, тобто їм буде невигідно це робити. І зразу тут Лукашенко заспівав, що він хоче помиритися, що він хоче хороших відносин. Ну і Дуда, звичайно, йому відповів, якщо хочеш, можна спілкуватися, можна домовлятися, але припини різного роду провокації. Ось така заява. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підтримайте це відео лайком, репостом і підписуйтесь. З вами завжди Саша Матвєєв. Слава Україні! Україна 100% переможе!